Євген Клопотенко. Своє життя присвятив кулінарії. Він закінчив найпрестижнішу кулінарну школу Франції. Став бренд-шефом кількох київських закладів та створив власне виробництво варення і соусів. Євген розробляє меню для їдалень в українських школах, а також веде власний курс для кухарів. Одного разу ми подзвонили йому і запропонували стати ведучим кулінарного шоу. Тепер без цього шоу він не уявляє свого життя. Не уявляє свого життя. Бо такого на телебаченні ще не було. Так, щоразу зі мною готує письменник або літературознавець. Чим ласували класики української літератури? Хто з них готував власноруч? Хто сидів на дієті, а хто наминав солодощі після шостої? Про все це у першому кулінарно-літературному шоу «Енеїда». Дуже часто на ринках я купую м'ясо, тому що українська кухня на 80% складається з м'яса. Але сьогодні в мене в списку риба, голови та хвости. І я маю надію, що це буде юшка, тому що я маю дуже гарний рецепт української традиційної юшки з Одеси. Можливо, це вона? Не знаю. Але ходімо купувати рибу і там подивимося. Доброго дня. А я бачу, у вас тут багато риби такої. А мені потрібна якась риба для юшки. Або хвости, голови. У вас є? Є. А я бачу, дивіться, що це у вас таке лежить? Товстолобік. Це був товстолобік, але вже щось його нема, так? А ви продаєте цю частину, так? Ну, давайте мені цю голову і цей хвіст. Так, візьміть, будь ласка. Дуже дякую вам. Гарного дня. Я купив дуже таку круту річ, вона має назву «Товстолобик», але десь основна маса товстолобика втекла. Це все, що від нього лишилося. Дуже гарний бізнес, знаєте, продавати м'ясо, а потім продавати голову та хвіст. В скелеті риби насправді дуже багато смаку. Якщо я буду виварювати приблизно одну годину або дві цей скелет, то я отримую дуже насичений смак. А це те, що я шукаю у юшці, коли її готую. Доброго дня! Добрий день! Я пам'ятаю вашу точку, тому що тут такий у вас магічний якийсь світ зелені. Тому, коли приходжу на базар, завжди йду до вас. Скажіть, будь ласка, а у вас укроп і петрушка з України чи не з України? Так, це українська. А звідки? Мелітополь. Мелітополь. А можна мені десь пів пучка укропу і пів пучка петрушки? Я буду додавати до юшки. Добре. Я готую. Зробимо зараз. Так, але вона треба, щоб найсмачніше була. А ви готуєте юшку? Це юшку, це з риби. З риби, звісно, уху, так? Так. Да. Звісно. А якого ви риби використовуєте? Коробок. Коробок берете, так? Да. Смачно, мені подобається. Нормально? Так, ідеально, ідеально. Є мелітопольська зелень. До речі, я буду готувати юшку теж з такого південного регіону. Можливо, якраз ця зелень ідеально буде смакувати в юшці. Дякую вам. Безподобно буде. І це вам допоможе здогадатися письменника. О, знову підказка. Так. Слідчий відділ Комітету державної безпеки УРСР. Це справа номер 5. За скоєння злочину передбаченого антирадянське. Але я знаю, що майже всі українські письменники сиділи, тому для мене ця підказка зовсім нічого не значить. Дякую вам. І вам дякую. Доброго дня. Добрий день. А ось є часник? Так. Да. А який найкращий часник в світі мені треба? Найкращий. А є чорний, є білий. У вас який, білий? Білий. Бо я знаю, зараз дуже модний цей чорний часник, його продають майже в кожному магазині. Дайте мені звичайний білий часник. Це український чи ні? Так. Да. О, тоді давайте. Ну, дайте мені 6 головок. Я буду додавати до юшки. У мене буде така юшка з часником. Без м'яса чи з м'ясом? З рибою у мене буде рибна юшка, така українська, знаєте? Дуже часнична. Часникова. Скажіть, а як перевірити, що він не гнилий? Взяти розламати, так? Немає якогось спеціального правила, як перевіряти часник? Немає такого?
Просто приходиш, довіряєш людині і все. Тоді я вам довіряю. Тверденький. Тверденький, нормально. Якщо тверденький, значить смачненький. Да. Звичайне головне правило, якщо часник тверденький, значить смачненький. Дякую. Зараз я купив цілих 6 головок часнику, тому що рецепт юшки, яку я буду зараз готувати, це юшка і дуже багато часнику. Секрет поєднання осту та часнику – це те, що буде відрізняти мою юшку від всіх інших юшок в Україні. Тому гайда на кухню і будемо дивувати мого гостя. Привіт! Вітаю! Як справи? Та добре. Добре. Отже, наш герой, якщо в нас кулінарна передача, то найочевидніше. Його прізвище починається на ту ж саму літеру, що і традиційна закуска до вина. Сир? Єс. Перша буква С. Перша літера С. Сир! Ще підказка. Яка? Сильно, сильно, сильно. Що я зробив? Штовхнув. Синонім. Товхати, так, синоніми. Є ще один вираз дати. Стус! Єс! Стус, я знаю, я Василь Стус. Це він? І це він? Це його пташка. Василь Стус, а я думав, він схожий на якогось молодого Висоцького, ні? Ну, я думаю, якби він був зараз тут, то він би дав якусь підказку значно сильнішу. Стуса! Де його поставити? Мабуть, отам. Ну що, я отримав список продуктів від тебе. Я зрозумів, що це буде юшка. Але я зроблю таку трішки видозмінену традиційну українську юшку. Я багато разів був на телебаченні, але от вперше я на кулінарному шоу. І вперше це, власне, кулінарно-літературне шоу. Традиційне питання, як він народився, я думаю, як всі. Ну, я думаю теж, так. Да, тут... але і не без метафізики, бо от народився на Різдво. І це от пізніше дуже сприяло його міфологізації, введенню от в канон. То був чоловік, який говорив і писав за будь-яких обставин ясно, як перед Богом, і платив за це життям. Зараз візьмемо води. Будемо готувати дуже наваристу юшку. Ти бачиш, я беру не дуже багато води. Будемо насичувати воду рибою там картоплю. Ну, добре, так. Ну що, ти починаєш чистити картоплю, різати великими шматками. Я ніколи не чищу картоплю, тому що це зайвий час. А це якраз такий ніж, який я люблю. І я завжди вдома користуюсь ним. А от моя мама його так боїться і завжди ховає. А я його завжди дістаю і користуюсь ним все одно. То він народився на Різдво. Та, на Вінниччині, але сім'ї довелося, ну, скажімо так, переїздити, а може навіть тікати, та, тут не те, що від переслідування, а от від умов, та, життя. В місто, яке тоді називалось славне місто Сталіно. О, зараз це Донецьк. Це всім відомий Донецьк. Спочатку батько поїхав його, тобто, влаштовуватись на завод разом зі старшими, тобто дітьми, а от потім, власне, вже вони забрали малого Василя. В школу пішов раніше, ніж його забрали. Йому ще не було 6 тоді років, якщо не помиляюсь. Просто він тягнувся за старшим братом. Він, тобто, під час війни навчився читати, вивчився, ну, бо не було чого елементарно робити. А от читання – це все ж таки дуже потужна забава, дуже така потужна розрада. Від Гогілки – шлях до Витверезника, від Хашиша – до в'язниці. За читання книжок платимо життям. Народився, щоб читати. Василь в школі отримав репутацію такого собі ідейного вже малого комуніста. Коли він висловився, то про нього казали, що це, мабуть, син якогось обкомівця чи райкомівця, якоїсь діяча партійної номенклатури. Насправді це син робітника, українця, який змушений був, ну, волею долі просто покинути гідне Поділля і прибрати зовсім чуже Сталіно. І, власне ж, так само, як зараз оце оповідь за їжу, був епізод і у Василя Стуса, коли йому довелося працювати в дитинстві за їжу. Коли мені було 9 літ, ми будували хату. І помирав тато з голоду спухлий. А ми пхали тачку, місили глину, робили саман, виводили стіни. Голодний я був, як пес. Пам'ятаю коржі зі жмихом, які пекла мама. Пас чужу корову, за це мене годували. Я знав, що мама голодна і не міг їсти сам. Просив миску додому, аби поїсти з мамою разом. Це вже оце якраз такий сумний момент. Ну, як сумний, але дуже благородний. Але шляхетний. Шляхетний, так. Він в школу закінчив, так?
І була в ній, мабуть, золота медаль чи раніше? Срібна, срібна. А чого, мабуть, по хімії було два, так? Да? Ні, це в мене було по хімії. Два дні, чи в мене було три. Але в мене золота медаль. Ну, так чи інакше, це відкривало для нього двері. Срібна медаль цілком. Тут не так принципово гнатися за золотом. Він спробував підкорити Київ тоді. Це йому було 16 років. Тобто за першим разом підкорити Київ не вдалося. А що таке підкорити? Що він поїхав працювати? Чи як? Ну, вчитися. Він поїхав поступати в університет імені Шевченка на журналістику. Все просто. Абсолютно. Так. Йому сказали, що ще зарано, і відправили назад в Сталіну. Клас. Він не зламався. Тобто і поступив в сталінський педагогічний. Яка в нього була перша робота? Перша робота закономірна якраз, ну, для людини з такою історією. Він вчителював у Горлівці. У Горлівці? Так, там всі вчителювали. Ну, це місто вчителів, відоме, та тепер уже на всю Україну і не тільки на Україну. І в Горлівці там якраз був випадок теж пов'язаний з їжею і пов'язаний з подальшою долою Стуса, коли от він в їдальні, а вони харчувалися разом з шахтарями, тобто вчителі, він щепився з одним шахтарем, тобто через українську мову. Та, і після цього він пише такого листа малишкові, що на Донбасі читати українську мову в російській школі – одне недоумство. Одна усна заява батьків, і діти не будуть вивчати мови народу, який і виростив цих батьків. Я вважаю, що доля Донбасу – це майбутня доля України, коли будуть одні слов'яні співи. Як же можна миритися з тим особливим інтернаціоналізмом, який може призвести до згуби цілої духовної одиниці людства? А потім йому вдалося таки прорватися до Києва. А як? В аспірантуру. Він хотів в аспірантуру Інституту літератури, тобто йому це вдалося зрештою. Не закінчив він аспірантури, тобто не вдалося йому. А як, а чому? А тут уже починається драма суцільна. Під час перегляду кінофільму Параджанова «Тіні забутих предків» стає тоді молодий Стус, і от в нього дуже такий гучний голос. Та? Ну, плюс і цей безкомпромісний характер, дійсно незламний. І він, власне, виступив словом від себе. Це тінь 37-го року. І, ну, як так можна? Це тінь 37-го року? Ну, в сенсі, ні, ну, тіні забутих предків, а тут тінь 37-го року. Все складно. Так, все важко було, да? Все складно. А потім? Йому за це нічого не було? Все нормально? Потім була пояснювальна записка в, власне, Інституті літератури. І, тобто, бесіда з заступником голови цього інституту, де вони, тобто, розкричалися один на одного, не порозумілися, м'яко кажучи. Ну, і, власне, його було відраховано. Він так і не закінчив. Оскільки його вигнали з аспірантури, тобто він змушений йти на робітничу професію. Він іде, тобто, працювати робітником. Я знаю, що у всіх письменників, які були, які мали таку свою якусь позицію дуже сильну, їх всіх репресували або ну, якось саджали в тюрми. Він прожив всього лише на всього 47 років. Із цих 47, 12 – це його два терміни. Так, а за що його репресували? Ой, там така класична стаття антисовєтської діяльності пропаганда. Так, він був занадто харизматичним, занадто незламним, і він принципово не погоджувався на будь-які компроміси. Ну, власне, цим він собі і визначив майбутню долю. Нема кайданів, щоб твій дух здушили, таких немає в світі гільйотин, котрі б у душу били геть з боїлу, так як за матір'ю боліє син. І тому 47 років життя, 12 – це його два терміни, і це, дійсно, дуже така трагічна доля. А він там писав, мабуть, коли він був? Ну, мабуть, цей час він використовував для написання? Власне, Стус – це от якраз для мене особисто зразок, коли писати можна навіть, ну, без надії на те, що це хтось колись побачить. Бо, ну, він так і помер там в таборах, тобто перемських. Перепоховали його вже в часи перебудови. Жовто-блакитне море пронесло тлінні останки Стуса, Тихого і Литвина вулицею Володимирською. Близько 100 000 людей вийшли на вулиці Києва, аби сказати: «Ми – українці, це наша земля, це наші герої, ми – народ». І Стус для мене якраз зразок того, що писати можна в будь-яких умовах, навіть там на коробці з-під сірників, і без надії, що це хтось коли-небудь прочитає. Тобто завтра це конфіскує охоронець, і це піде до, в кращому випадку в особисту справу, а в гіршому – да, кудись там в пічку. Але він без надії сподівався. Так, як Лариса Петрівна Косач. Це Леся Українка. А тим часом, поки ми говоримо тут уже про Лесю Українку, настав час нашої постійної рубрики «Україш». З
сьогодні разом з рубрикою «Україш» ми відправляємось на Чернігівщину. На Чернігівщині ми зустріли Катерину Удовик, яка поділилася класичним рецептом приготування окрошки, таким, як готують у неї в сім'ї. Цей рецепт мені подобається з тієї причини, що тут використовують запечену картоплю. І саме запечена картопля дає той незвичайний смак, який я очікую від окрошки. Ну що, ви готові? Тоді починаємо. З самого початку нам треба запекти свинячі ребра, а також картоплю. Тому ребра нарізаємо крупними шматками, додаємо сіль, також солодку гірчицю. І ось таким чином змащуємо свинячі ребра. Після чого замотуємо їх у фольгу. Далі картопля. До картоплі я додаю сіль, а також олію. І відправляю все до духовки. Температура 180 градусів, приблизно на 30 хвилин. В окрошці дуже важливо нарізати всі продукти рівними кубиками. Беремо огірки і нарізаємо таким дрібним кубиком. Я використовую редьку. Можна використовувати чорну редьку, якщо це сезон, якщо ні, то я використовую червону. Швидко нарізаємо. Це дуже важливо в окрошці, знаєте? Дуже багато людей мене часто питають: «Женя, а як навчитися швидко нарізати?» Я вам розповім. Для цього потрібно взяти три пальці, як я показував, поставити їх так і нарізати. Кожний день тренування, 1-2-3 дні тренування. Можливо, ви один раз трішки собі поріжете руку, але наступного разу ви будете дуже швидко нарізати все і будете наче професійний кухар. Лайфхак від мене. Далі беремо одну ємність. В ній поєднуємо всі овочі. Зараз беремо цибулю і дуже швидко її нарізаємо. Коли у вас є бажання нарізати овочі дуже швидко, але ваша дощечка ковзе по поверхні, то я вам раджу взяти звичайну серветку, її намочити і зверху покласти дощечку. І все. Тепер вона не ковзає і всі овочі нарізаються дуже швидко. Все максимально просто. Найголовніший секрет окрошки полягає в тому, яку рідину і в якій пропорції ви поєднуєте. Зараз я використовую квас, половину частини кефіру. Це означає, що я додаю 200 мл квасу, 100 мл кефіру та 100 мл сметани. Саме це поєднання я обожнюю більш за все, тому що воно збалансоване завдяки квасу і кислинці кефіру та сметани. Дуже ретельно все розмішуємо. Дрібка солі, а також пів столової ложки солодкої гірчиці. Все ретельно розмішуємо і дістаємо картоплю та ребра. Дуже ароматно. Картопля готова. Тепер, що треба робити з картоплею? Я беру та її притискаю. Ось таким чином. Один, два, три. Запечена картопля дасть дуже гарний аромат копченості. Відправляємо до овочів. Додаємо дрібку солі. Далі беремо ребра. Зрізаємо лише м'ясо. Жир не чіпаємо. Я не використовую вирізку, я не використовую задню частину, а використовую ребра, коли хочу додати до якоїсь трави таку невеличку ароматну нотку. Шинкуємо. Також відправляємо до овочевої суміші. Тепер дуже гарно її перемішуємо. І найголовніше, робимо презентацію. Для цього беремо глибоку тарілку. Беремо овочі з м'ясом, викладаємо в центр. А тепер заливаємо все рідиною. Все максимально просто і, як на мене, максимально смачно. Зараз я почну зворотній відлік. І ви знаєте, що це означає. Беріть свої телефони і фотографуйте рецепт. 5,
4, 3, 2, 1. Поїхали. Зараз куштуємо окрошку. Має ідеальний баланс кислинки та солодкого. Катерино, я вам хочу подякувати за цей рецепт, а також подарувати соуси власного виробництва. І пам'ятайте, Україна велика, і потрібно встигнути спробувати все. Що наша юшка майже готова. В класичному рецепті юшку треба готувати приблизно 1,5 години на повільному вогні. Але я не люблю дуже довго готувати страви, на це витрачати багато часу, тому максимально швидко і максимально смачно. Скажи мені, простуса, саме головне. От я про нього дуже багато чув в дитинстві. Ну так, він писав, в нього був такий характер, але чому він такий відомий? Тут два моменти. По-перше, це дійсно першокласний поет. А по-друге, тобто він став такою знаковою постаттю для українського дисидентського руху. А що він писав? Чим його твори відрізняються від інших письменників? Його поезія зовсім не декларативна, не дидактична, вона... Чекай, дидактична? Повчальна. Давай так. Вона... Зрозуміло. Та, вона не має наміру вчити, да? Вона не дає відповіді, я б навіть так сказав. А от поезія Василя Стуса радше ставить запитання. І ці запитання треба от вміти відчитати, бо це дуже багатошаровий, багатоплановий поет. І це ще одна точка розрізнення. Якщо порівнювати з архітектурою, то Василь Стус... Класицизм. Ні, готичний собор. Чому я повинен прочитати, чому кожна людина повинна прочитати Василя Стуса? Замислитись над тим, як жити людині смертній в кінечному світі, і як при цьому залишатися людиною в таких умовах. Власне, Стус показав це і своїм життям, але що важливіше для нас насправді, що він показав це і своїми віршами, своєю творчістю. Бо вже не я, лише жива жарина горить у мені, лиш нею я живу, та пропікає душу Україна, та, за котрою погляд марно рву. Дякую тобі, що так багато про нього розповів. А зараз час куштувати те, що ми приготували. Перш ніж ми перейдемо до куштування, все ж таки такий постскриптум. Тобто, незважаючи на те, що Стус дійсно був безкомпромісною і трагічною фігурою, і таким він увійшов в канон як шкільний, так і власне українських національних героїв, він був представником київської богеми. І власне, коли він їздив з друзями готувати рибну юшку, то це не просто так було. Тобто, поїхали на рибалку, зготували юшку. Тобто, вони там передягалися, і навіть є світлина, де от на цій так званій республіці Василь Стус в костюмі якогось індіанця чи папуаса, тобто в спідничці з трави і з розмальованим цікаве обличчя. Просто він вмів насолоджуватись життям. Він якраз от вмів так і вмів так жити. Це щастя мати таку долю, як у мене. Чуюся добре, бо нікому не зробив зла, подбав не тільки про себе, і від того мені світло в душі. Ну, я думаю, тоді настав час і нам трішки насолодитися життям і скуштувати те, що ми приготували. А зараз підготуйте гаджети, за допомогою яких ви зможете сфотографувати рецепт страви, яку ми щойно приготували. Прошу. Куштуй і кажи свою думку. І головне, скажи, чи сподобалось би це Василю. Вердикт? Ні. Так. Нормально. Впевнений, Василь був би задоволений. Але перш ніж я тебе відпущу, в мене до тебе є одне запитання. Чи додавав я коріння селери до юшки? Не додавав. І це правильна відповідь. Але ти задумався на одну секундочку, це саме головне. Ну так. І ти отримаєш баночку апельсин лаванда, це конфітюр від мене, власного виробництва. Скуштую, я впевнений, що тобі сподобається. Дуже смачно з сирами, до речі, про які казав з самого початку. Якраз дякую. Дякую тобі. Ну і ж алаверди має бути. Алаверди.
тут є велика книжка Василя Стуса і є маленька моя книжечка така зовсім. О! Так. Скажіть, а можливо ти щось задекламуєш, щось прочитаєш? Прочитаю. Я тоді прочитаю вірш, який, як мені видається, якось перегукується з чимось, що тяжіло над Василем Стусом. Ранок, світанок, міцно стоїть Фелікс Залізний у дверях костьолу міста Любані, на небокраї, нової ери і нової влади. Жевги вже символ вічної величі і невмирущої слави. Навстіж відкриті чекістам ворота міста Варшави. Отче, як міг Бог померти від ран, цвяхів і списа, як він міг померти не в сутичці з ворогом, не від меча, як чобіт ЧК зміг роздушити Христа. Отче, як міг Бог померти? Дарую. Дякую, це так, я поаплодую тобі, це так в мене, розумієш, такі мурашки. Мабуть, це ну, супер, це те, що потрібно. Дуже дякую тобі за те, що завітав, за те, що познайомив мене з Василем Стусом. Перш за все, я раджу читати у Василя Стуса «Палімпсести», тому що ця книжка, вона існує в різних рукописах, тобто немає якогось остаточного стусового варіанту, і цікаво це порівнювати. І щодо віршів, то... Я так думаю, буде дуже неочевидні для тих, хто Стуса знає тільки зі шкільної програми. Це відомий серед молодих поетів його вірш про Модільяні, це еротична лірика Василя Стуса, і це вірш про Оксанку. І пам'ятайте, на українських стравах ростуть видатні люди.